Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот дуже ефектних вельветових чоловічих штанів від бренду C&A у лоті 8 штук та дві моделі – пісочного та бежевого кольору. Пісочного кольору у лоті 6 штук, розміри від 30 до 34. Склад кутон та еластан, штанці внизу злегка заужені, мають бічні кишеньки, застібаються на гудзик та блискавку. Також всередині є шнурочок, яким можна регулювати талію, він затягується. Модель дуже класна, сучасна. 30-й розмір – одна штука. 32-го розміру – 3 штуки в лоті. І 34-го розміру – 2 штуки. І модель бежевого кольору. І в лоті 2 штуки. Розмір 34х30, у складі також катон та еластан, це більш класична модель. Та розмір 36х32. Коштує 2290 гривень, вартість однієї одиниці. 286 гривень. Придбати лот можна у наших менеджерів. Дякую за увагу.